Моїм наступним гостем буде Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю. Вітаю, Вадиме. Пане Андрію, ми завжди починаємо в наші ранкові програми з оперативної ситуації. Прикордонники не тільки захищають лінію кордону, але також воюють фактично для того, щоб вийти на тимчасово окуповану лінію кордону. Можете поділитися, яка зараз ситуація у тих частинах прикордонників, які воюють, і якщо це не велика військова таємниця, де саме вони ведуть бойові дії? Ну так, дійсно, прикордонники є складовою сил оборони України. І також виконують завдання поряд з іншими українськими захисниками і на лінії фронту, де ведуться активні бойові дії, це в тому числі на Бахмутському, на Авдіївському напрямках, на Лиманському напрямку. Ну, найбільш така складна ситуація, звісно, є по напрямку Бахмута, де перебувають також наші підрозділи, наші військовослужбовці. Щоденно ворог продовжує атакувати позиції прикордонників. Загалом, там, де ведуться повномасштабні бойові дії, можу сказати, що тільки протягом минулої доби наші підрозділи піддавалися більше 60 разів обстрілам ворога. Але якщо, знову ж таки, повернутися до Бахмута, то там і є щоденні атаки, щоденні штурми позицій. Проте хлопці мужньо тримаються, постійно відбивають ці штурми, як зі стрілецької зброї, це вже безпосередньо на передньому краї, так і активно працюють мінометні розрахунки, знищуючи нападників, які намагаються штурмувати по лінії фронту. Активно застосовуються безпілотні літальні апарати, наші підрозділи аеророзвідки, які і скидують вибухові пристрої на окупантів, а також наводять артилерію Збройних сил України для того, щоб вражати скупчення ворога, коли він формує ті штурмові групи, які намагаються вибити наших хлопців з зайнятих позицій. Ну, успіху прикордонникам і в цьому. Андрію, не можу не запитати стосовно Білорусі. Це фактично наше традиційне запитання, тому що контроль українсько-білоруського кордону під посиленою увагою не лише прикордонників, а фактично всіх українців. Яка там ситуація і що ви фіксуєте зі сторони самопроголошеного Лукашенка, назвімо це так? Ну, на щастя, ситуація залишається повністю контрольованою по всій лінії кордону з Республікою Білорусь. Якихось нестандартних ситуацій або ж переміщення військової техніки чи особового складу по той бік кордону ми не відмічаємо за останній час. На жаль, звісно, що Білорусь продовжує підтримувати Росію в цій війні, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Ну, зокрема, надаючи свою територію, свою інфраструктуру, свій повітряний простір. Як я раніше повідомляв, на території Білорусі знаходилося близько 9-10 тисяч російських військових. Це ті підрозділи, які долучені до спільних навчань з підрозділами Білорусі, або ж які проходять підготовку на полігонах Білорусі. В той же час певний період часу ми вже почали фіксувати, що ті підрозділи, які заходили останнім часом на територію Білорусі, пройшли підготовку, частина з них починає вже переміщуватись на територію Росії. Ну, це така практика, яка була і раніше, після завершення підготовки, вони знову виводяться на територію країни-агресора і в подальшому посилюють російські угрупування на сході нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії. Тому кількість російських військових на території Білорусі зараз може зменшуватися або коригуватися, бо після того, як підрозділи всі будуть виведені на територію Росії, скоріш за все, туди зайдуть нові підрозділи для того, щоб там з ними проводилася підготовка. І на даний момент ми не фіксуємо на території Білорусі створення якогось такого ударного угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію нашої країни. Однак, звісно, ворога не можна недооцінювати, бо ми бачимо також той тиск, який здійснює Росія на Білорусь, щоб та долучилася повномасштабно
до агресії, яку проводить Російська Федерація. Тому ми маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій, і ми продовжуємо укріплювати як наш кордон безпосередньо по лінії, і ці роботи тривають по всій протяжності від Волині до Чернігівської області, так і укріплення відбувається в прикордонні для того, щоб всі сили оборони України, а це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, які посилюють цей напрямок, мали всі можливості для того, щоб відбити будь-яку атаку, яку ворог, не дай Боже, спробує повторно здійснити з напрямку Білорусі. Андрію, ви згадали про укріплення кордону. Днями Верховна Рада ухвалювала низку законопроєктів, передбачених для посилення і теж укріплення кордону. Там якось так це було сформульовано. Поясніть, будь ласка, про що може йти мова, тому що що ще потрібно зі сторони законодавців, щоб укріплювати кордон? Цим проєктом закону, який прийняла Верховна Рада, загалом вносяться зміни до 15 законів України, і в першу чергу це направлено на посилення спроможності Державної прикордонної служби і загалом укріплення нашого кордону. Це в тому числі такі спеціальні заходи в прикордонні. А також визначено було смугу місцевості прикордону, таку смугу на кордоні, де діятиме спеціальний режим використання земель. І якщо, наприклад, до прикладу, на всіх ділянках кордону з країнами Європейського Союзу, з Молдовою, ця ширина, ця смуга місцевості 30-50 метрів, то на напрямку кордону з Білоруссю та Росією ця прикордонна смуга буде складати до 2 кілометрів, де, власне, і мають відбуватися всі інженерно-фортифікаційні роботи для укріплення цих напрямків і землі в будь-якій власності, де вони перебувають, мають бути передані під військовим частинам Державної прикордонної служби для того, щоб ці роботи проводилися, для того, щоб укріпити напрямок кордону з Білоруссю і напрямок кордону з Росією. Тобто зі сторони звичайних нормальних наших сусідів там 50-60 метрів ширина смуги, а зі сторони чумних сусідів це 2 кілометри, щоб змогти лінію фортифікації порядно якусь збудувати. Логічно. Добре, триває відбір в гвардію наступу. Прикордонники матимуть теж свою окрему бригаду. Залізний кордон. Можете поділитися? Це ж місяць уже, здається, якщо я не помиляюся, триває. Ще днів 30 майже триватиме прийом заявок. Які результати станом на 4 березня? Скільки вже людей подалися і скільки відібрано? Так, майже місяць триває відбір. Наша бригада «Сталевий кордон», вона продовжує формуватися. Як і зазначав, такий кістяк цього підрозділу складають наші військовослужбовці і підрозділи Державної прикордонної служби, які вже мають бойовий досвід, які виконували завдання і на сході нашої країни, і захищали кордон з країною-агресором. Вони вже знаходяться в тих місцях, де розгортається сталевий кордон. Ну і, власне, продовжується добір добровольців. Це через ЦНАПи у всіх областях України, а також через загальний сайт storm.mvs.gov.ua. На даний момент в цей підрозділ від добровольців було подано близько 4,5 тисяч заявок. Більшість через сайт, близько 1200 заявок через ЦНАПи. Ну і це, власне, ті люди, як ми бачимо, які реально добровільно, вмотивовано хочуть захищати Україну, хочуть долучитися до українських захисників, в тому числі і поповнити ряди Державної прикордонної служби, щоб в подальшому бити ворога, ну і, власне, вигнати його з нашої території і вийти на наші міжнародно визнані кордони. Можу додати, що на даний момент близько 922 кілометрів, на жаль, нам ще треба повернути контроль над цією ділянкою, бо там діють ворожі сили.
на даний подаються, момент... Хотів уточнити, Андрію, жінки теж подають заявки у сталевий кордон? Так, заявки є. Не можу сказати, що вже жінки відібрані для того, щоб вступити в ряди цього підрозділу. Але перші добровольці, і це вже не одна сотня з тих, хто подав саме заявку, вони вже знаходяться в місцях дислокації сталевого кордону, і з ними вже починається підготовка. Спочатку це індивідуальна підготовка для кожного військовослужбовця, які до цього вже проходили службу, і для добровольців, для того, щоб вони поновили або відточкували свою майстерність. Ті, хто не мають досвіду, звісно, цьому навчилися. В подальшому це буде колективна підготовка тих підрозділів, які складають сталевий кордон. Бо це не лише військовослужбовці зі стрілецькою зброєю, це і розрахунки артилерії, тобто мінометні розрахунки, розрахунки ПЗРК, це і розрахунки, які використовують безпілотні літальні апарати. Тобто це сталевий кордон, це такий буде підрозділ, який використовуватиме для виконання своїх дій все можливе наявне озброєння, яке може використовувати Державна прикордонна служба. Дякую, Андрію. Нагадаю нашим глядачам і глядачкам, що прийом заявок у бригаду «Сталевий кордон» триває. З нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, а за кілька